好，我们也说说这些现在。він трішки, мені здається, в іншому світі жив. Він велика людина, а людина, у людини є можливість стати великою для своєї держави, але це вирішує не сучасне покоління, це вирішують наступні покоління. Якщо вийде все зробити, що хочеться, напевне, напевне, іноді про мене будуть згадувати, але це не ціль. Найголовніше, як про тебе згадують, а не те, що про тебе згадують. Ну і трішки він випивав більше, мені здається, Черчилль. Ну, це між нами. Пане президенте, мене звати Рома Сухан, я представляю тут телеканал «Настояще время», це Радіо Свобода з Праги. Маю перше запитання для українців. Мені сьогодні на телефон прийшло відеоповідомлення, це переслали мої друзі. Звернення жінки, вона проживає в місті Димир, це в напрямку Білорусі, по Дніпру, вище Києва. І вона просить допомоги. Вона каже, ми оточені 5 днів, ми не маємо їжі, ми знесилені, у нас багато дітей. І така ситуація є в багатьох регіонах України. Багато людей опиняються в тимчасово впевнений в оточенні. Що цим людям робити? Що вони можуть зробити самі? І чим, і звідки чекати допомогу? Дякую за запитання. Там, де зайшов окупант, нам складно. І там десь відбиваються ці місця, десь ні, там, де їх в 10 разів більше. Ми втрачаємо такі моменти, ми втрачаємо деякі такі містечка, і це є правда, тому що працюють не просто окупанти, працюють ДРГ, працюють всередині, і за рік до цього в багатьох містах ці люди вже знімали квартири чи домівки, щоб, коли була почата ця операція, вони вже всередині починали всі ці окупаційні дії. Гуманітарні вантажі. Повинні знати всі гуманітарні вантажі щодо їжі, щодо води питної, тощо, щодо ліків, щодо інсуліну. Наприклад, є багато звернень пенсіонерів, які не мають, вони відправляються постійно в різні регіони нашої держави і будуть відправлятися далі. В чому хитрість? Заблоковані в'їзди для наших гуманітарних вантажів такі, містечка, які окуповані, вони заблоковані окупантом спеціально, і це вже почалось для того, щоб їх гуманітарні вантажі заходили з іншого боку. Вони це роблять, потім вони на відеокамеру записують, як вони роздають хліб. У нас є ці записи, на жаль, це відбувається. Далі, наприклад, вони не дають вийти харків'янам, якісь люди хотіли вийти. Ми робили зелені коридори, особливо після вчора був вибух, попали в університет, і є там жертви, і були там різні, не тільки українці, там були і з Індії, і з Китаю, з інших країн були студенти. Вони їх просто жгли пострілами, ви розумієте, що там відбувалось. І ми робили зелений коридор, щоб вони могли вийти. Вони так кажуть, так, потім виїжджають, наприклад, перевірити це наші хлопці, вони виїжджають на звичайній машині, вони виїжджають і ті розстрілюють машину на трасі. І тому небезпечно, розумієте, да? Просто небезпечно відпустити на цю трасу. І там працює територіальна оборона, яка звертається до людей і каже, це небезпечно, вас можуть розстріляти. Що вони роблять? Вони кажуть, ось ми відкрили вам інший зелений коридор, ідіть до Росії. Заходьте в Росію, ми будемо вам давати харчі, будемо давати вам воду, і там ніхто вас не буде вбивати, ми ж не українці. Тобто ось що відбувається. І тут немає питань. Ми відкриті. Але я не можу заставити людей виходити на територію Росії. Я не можу їх гнати палками. Багато з них кажуть, ми туди не підемо. Але ми повинні бути відкритими. І та людина, яка хоче піти, вона може піти. Та людина, яка більше не може цього там терпіти, вона має право на це. Тому ми відкриті. Але ви повинні розуміти, що відбувається. Десь в якихось містечках вони відключають електричність. Для чого вони відключають? Електроенергію відключають.
забирають харчі із магазинів, щоб потім вони ті самі харчі. Ще півгодини тому вони забрали магазин, забрали всі харчі, всю воду, все, цигарки і тощо. Потім вони десь на площі роздають людям. Ось ми вам привезли гумконвой. Ось що відбувається. Відбувається цинізм. Тому ми боремося, як ми можемо. Але люди повинні знати, якщо вони хочуть вийти, чи їм потрібно це, вони мають право на це. І тут у мене нуль питань. Нуль питань. Бережіть себе, бережіть дітей будь-якими шляхами, спробами робіть це. Бо найголовніше – це життя. І я не маю права, тільки Бог має право його дати або забрати. Пане президенте Зеленський, я з ТРТ, з Туреччини. Ви близькі до Туреччини. Туреччина – це один із близьких партнерів України. Вони надають вам дрони. Але турецький президент сказав, що він не буде підтримувати санкції проти Російської Федерації. Яка ваша позиція щодо цього питання? Чесно кажучи, я не всі деталі пам'ятаю, хто з представників Турції міг про це сказати. Особисто з президентом Ердоганом у нас потужні особисті відносини. Дуже добрі відносини. Дуже теплі відносини. Він допомагає. Питання не тільки в дронах, те, що ми там купували дрони, і це велика допомога. Є багато питань, де Ердоган допоміг Україні. Багато питань. Я йому дуже вдячний. На політичному рівні він також робить багато кроків, щоб у президента Росії було розуміння, що треба закінчити війну. Не так багато лідерів світу мають цю можливість. Багато хто хоче, але можливість таку мало хто має. Це треба бути такою серйозною, потужною, впливовою державою на все, на геополітику і на економіку світову. І Ердоган такий. Він дуже міцний, він дуже серйозний президент, і він допомагає. Тому у мене до нього немає питань. Що на ще для вас може зробити? Я думаю, що він один із тих гарантів безпеки для України, і він точно їм буде в цьому колі. Тих країн, які повинні запровадити гарантії безпеки для України, коли ми сядемо за стіл перемовин, я в це вірю, з президентом Росії, і саме ці гарантії безпеки має отримати Україна. Тому він буде впливати на цей процес. Я в це дуже вірю. Пане президенте, Deutsche Welle, Савицький. Послідовно два питання, якщо дозволите. Перший. Якби в цій залі замість журналістів сидів би Олаф Шольц і весь Бундестаг, і спитали б, як вам можна допомогти, що б ви їм відповіли? У нас сьогодні є декілька питань, які залежать. Я вважаю, на сьогодні ми заслужили. Знов, не такою ціною, але заслужили на деякі речі. Я вважаю, що Україна заслужила бути на рівні таких країн, як Німеччина і інших країн Європейського Союзу. В усіх сенсах цього слова. Я думаю, членство України в Європейському Союзі – це не головний пріоритет зараз, а вже ж перш за все безпека і війна. Але це відношення до тебе. І воно важливо. І тому тут від Шольца буде багато чого залежати. Перше, від Німеччини. Друге, в принципі, так само, як і інші впливові лідери, Німеччина повинна бути одним із гарантом безпеки для України. І він повинен бути тут, і повинен бути на стороні точно не Росії, як мінімум на стороні справедливості. Це друге. Третє. Я вважаю, не може сьогодні більше ставитись питання, що давати Україні, що не давати. Ми не можемо нічого ні у кого просити.
при всій повазі. Ми захищаємо сьогодні інтереси всіх. Тому це той випадок, коли мені здається, що правильно тільки мене зрозумієте, що був правильний переклад. Я маю на увазі, це не через неповагу, я так кажу. Да? Але коли комусь болюче і складно, не чекай, що він тобі дзвонить. Роби ти. Правильно так. Мені так здається. Німеччина пережила катастрофічний період для іміджу своєї історії в роки Другої світової війни. І всі роки після робила все позитивно, щоб вибачитись за це перед світом. І це була не Німеччина, це була фашистська чи нацистська Германія. Це був період. Не всі німці так вважали. Ми все розуміємо, щоб мене також був, я був правильно і зрозуміло перекладали мене. І вони знають, що буває, якщо допустити той чи інший вітер, отакий, знаєте, з таким вітер, з таким ризиком, який віє, йде. І він не йде на одну країну, він йде всією Європою. І потім це смерч вже, да? Ми розуміємо, результат страшний. Страшний. Відновити повністю і забути повністю те, що було, неможливо. І тому зараз, коли пройшли такий шлях, історія, часткова історія людей, які, чи поколінь минулих, які є в цій державі, вони повинні точно знати, що їм треба рухатись швидше за всіх. Тому що вони знають, що це, які ризики для всього світу і не тільки для України. І вони повинні в цьому допомагати. І вони повинні сьогодні говорити. Говорити публічно, говорити з Росією. Розумієте? Це дуже важливо, бо у тебе є такий неприємний, ще раз, досвід. В порівнянні всієї історії з Німеччини, він маленький. Бо історія потужної країни, великих науковців, фізиків, математиків, багато всього великого в Німеччині. Але музики, але отак буває, що одна крапля, ви ж знаєте, новий костюм у тебе, а одна крапля попала, і всі бачать. І така вона червона, начебто від вина. А тут в цьому випадку вона червона від крові. Тому дуже важливо зупинити цей процес. І вони можуть нам в цьому сильно допомогти. Тому що тут треба бути, не шукати, як зробити так, щоб залишився бізнес, чи залишились відносини, чи там якась енергетика. Все в минулому. Все в минулому. Да, треба думати про майбутнє. Okay. Ще одне питання, і ми будемо завершувати. Марк де Шаврон з французького телебачення. Війна почалася тиждень тому. Чи можете ви сказати, що вона вас змінила, вас особисто? І можете розповісти трохи про ваше життя, в яких ви умовах зараз проживаєте з початку війни? Складно сказати. Життя, воно таке, як воно є. Життя у мене сьогодні прекрасне. Я вважаю, що я потрібен. Мені здається, що це найголовніший зміст життя, що ти потрібен. Що ти не просто порожнеча якась, яка просто дихає і ходить, і щось їсть. А що від того, що ти живеш, залежать деякі речі. І тому відчувати, що твоє життя важливе для інших, це нормально. Що стосується, в цілому, ви знаходитесь в офісі президента, і трішечки все змінилось. Настрій нормальний, бойовий, команда в нас вся працює, дезертирів у нас немає,
не тому, що дезертирів пристрілюють в воєнний час, а тому, що ніхто нікуди не побіг. І це важливо. Тобто, це говорить про одне, що ми українці, і українці від проблем і викликів не біжуть. Ну, як мінімум, назад. Вперед можемо. Дякую. Пане президент, можна одне дуже важливе запитання, реально дуже важливе. Мирні перемовини, мирні переговори, які відбуваються в Білорусі. Наскільки це серйозний процес? И по пунктам, вот что мы им говорим, какие у нас, возможно, требования, условия, и что они отвечают нам в ответ? Наша задача сегодня, скажем так, вообще история не про условия. История про то, что есть тема вопросов. И мы готовы на все эти темы, как я и сказал, говорить. У российской стороны давно сформулированы ответы на их же вопросы. Я просто считаю, что никакой смысл ставить вопросы, если у тебя уже есть ответ. И в этом, мне кажется, сложность этого диалога пока. Вот. Потому что есть вещи, в которых надо найти какие-то компромиссы, чтобы не погибали люди. Но есть вещи, в которых ну, нет компромиссов. Просто, потому что ну, нельзя просто... Ну, просто взять, вот сейчас уйти и сказать, да, это ваша страна, Украина, часть России. Ну, это же невозможно. Ну, вы же понимаете, это невозможно. Зачем предлагать нам это, да? Ну, то есть я считаю, что вот такие какие-то вещи, знаете, они просто брызгают, и они просто летят, да? Хоть слово не воробей, но сейчас этих, честно говоря, птиц достаточно много. Поэтому я считаю, что там есть пункты. Я не отношусь к формулировкам, которые есть там, как... Константин. Я считаю, что эти формулировки справедливы, раз та сторона готова уничтожить нас ради этих вопросов. Я имею в виду, значит, они справедливы для нашего диалога. Потому что я-то хочу остановить войну. Вопрос формулировок, вопрос баланса наших договоренностей и желаний. Все вообще в жизни зависит от желания. Это и есть главное. Мотивация. Но смысл есть в этих переговорах? В любых переговорах есть смысл. Любое слово важнее выстрела. Если можешь сначала сказать, а потом выстрелить, делай так. Я живу такими принципами.